Він пішов, молодий, повен сил, у зону АТО. Йому було лише 32 роки. Любив життя, завжди був опорою для своїх рідних. Та насамперед чернівчанин Сергій Потарайко був українцем, патріотом та героєм, який не боявся віддати за свою державу найдорожче – життя. Перед війною він зустрівся із тією єдиною, котра понад усе вірила у нього. Ми познайомились, провели Новий рік разом, всією компанією, з сестрою, з Сережею, з сином же ж. Ну, погуляли. В однокласниках залишили свої, як можна друг друга знайти. Ну, я в Запоріжжя уїхала к матері з сином, він уїхав обратно в Питер. Ну, через мережу потім почала їй спілкуватися. Він мені написав в однокласниках, я йому відповіла, і потім пішли у нас переписки сутками, потім в скайпи. Мама свекров знает, она это наблюдала тоже, когда он приехал в Черновцы, мы сутками общались, днем общались, ели вместе в скайпе и не спали практически. Кожна мить, проведена із Сергієм, назавжди закарбувалася у серці дружини Олени. Їхні долі поєдналися саме під час подій на сході держави. Сергій мене тоді зустрів в Донецьку, вже починалися барикади були в Донецьку. Я его пригласила к себе в город Запорожье, попробовать пожить вместе. Вот он согласился, встретил меня в Донецке. Не было у нас на поезд билетов, мы остановились в гостинице. Долго разговаривали, потому что много не виделись. Ну, я сделала предложение. И спросила, когда ты выйдешь замуж? Я ему сказала, как только, так сразу, как сделаешь предложение? Он говорит, я предлагаю. Все, я же в Черновце позвонили, в Запорожье позвонили, сказали о том, что мы собрались расписываться. Ну, у нас, получается, 3 місяці тільки якби срока було знайомства. Ну, у нас була любов з першого погляду. Таким добрим та щирим Сергій Потарайко був завжди. Вирізнявся бійцівським характером, а водночас веселою вдачею, пригадують його рідні. Був слухняним, вчився добре у молодших класах, перш. Любив спорт, займався боксом разом з старшим братом. Віталієм. Навіть у змаганнях участвували, їздили. Он в душі була любої компанії. Де грустно, появляться Потарайко Сергій, починається все веселье. Он очень красиво грав на гітарі. Он очень красиво пел. Якщо ми виходили на вилазки, то у нас 2-3 гітари було завжди много компаній. У нього дуже багато друзів, які теж поють, грають на гітарі. Вот. І він був дуже добрим, відзивчивим, він всім допомагав. Опісля, як розпочалася неоголошена війна на Донбасі, Сергій захотів втілити свою давню мрію – стати офіцером. Отак для себе рішив. Ми не могли відмовити. Зібрався і пішов контрактником. У нього була мечта, він хотів бути воєнним. Вот. І тут вийшло, що у нього багато друзів, які побували там. Пришли, целые сохранности, все, как бы, друзья его, некоторые со званием уже пришли, вот, и он, как бы, поговорил с друзьями и решил делать офицерскую себе карьеру. Он хотел подписать контракт, он говорил, что он будет в Колумии, в части он будет там, что в АТО его ни в коем случае не пошлют. Мы, конечно, отговаривали, мы ругались, мы у нас были, ну, все, у нас, как бы, это все на слезах, все, на это отговаривали, он не сказал. Я буду офіцером, він хотів йти вчитися. І він мені говорив, ти б собі представила, щоб ти стала жінкою офіцера? Я говорю, я? Ні, я б ніколи не подумала, що от він в реальності, що це його мечта, от все, починає потихоньку осуществлятися. Але коли він, видимо, попав туди, він вже зрозумів, що... Військовий контрактник Сергій Потарайко почав служити наприкінці квітня 2016-го у 8-му батальйоні гірсько-штурмової бригади. Під час навчань ще навідувався додому та приходив у рідну школу, ніби знаючи, що вже прощається. Заходив до нас і от відвідував мене, дивився на дітей, на успіхи дітей. Ще їм говорив, діти,
Я був нерозумний, не завжди виконував оце, вчительське так треба, не завжди корився. А вас, каже, прошу, ну ти розказував, ділився про враження, про війну. Перша вчителька Сергія Потарайка пригадує, що хлопець завжди любив справедливість. Сережа був учнем, як усі діти. Ви погляньте, всі бігають, всі. Але настільки він був самокритичним, він завжди зізнавався десь в якихось своїх, як кажуть на російському, проділках, в якомусь поганому вчинку. І вмів себе виправити, і боровся із брехнею. Він був за справедливість. Дуже дружний клас у них, бо Наталя Андріївна їх так здружила. Вони дні народження справляли в класі. І взагалі вона для них була як мама. Вона їм заміняла, вони все радили з нею, може, навіть більше, ніж удома. Як щось Наталя Андріївна так сказала, Наталя Андріївна так сказала. Це так було, як треба було робити, як Наталя Андріївна сказала. Після навчального центру Сергій потрапив в одну з найгарячіших точок Донеччини – Мар'їнку. Он сам не знал, что он пойдет туда, что его пошлют. Потому что после того, как после похорон приезжали двое хлопцев, которые с ним были в Старичах, вот это в Старичах, потом во Львове они были два месяца, что они даже удивились, почему Сережу послали, а их не послали. Сережа из ихнего, их было 20 с чем-то человек, только Сергея одного послали. А остальные все-таки остались во Львовском, кто во Львов, кто в Рівно, кто куда. На передовій Сергій виконував завдання у складі диверсійно-розвідувальної групи. Однак те, що він перебуває на лінії вогню, його рідні не знали. Що він у Рівному? Все добре, багато не казав. Все добре, не переживайте зі мною, все добре. Питав про здоров'я, про племінників. Як удома. Он, когда позвонил уже в июле, начал звонить, у него что-то было с голосом не то. Я говорю, Сереж, что-то случилось? Он, да, то я устал. На полигоне у них бывало, что и ночные полигоны были, все это. Ну, устал. Ну, вот. Ну, а потом уже оказалось, что он две недели был там. И с таким грустным голосом он разговаривал с нами. Пробув Сергій Потарайко на передовій всього 2 тижні, а 14 липня він востаннє говорив із рідними. І він без 15-12 ночі позвонив мені, пожелав спокійної ночі, вот, і сказав, що завтра зустрінемося. І все. І я вже в п'ятницю, часиків 4, вже почала йому сама дзвонити. Ну, вже все, трубку не брав, я смс відсилала, я тільки ж у неділю, в воскресіння подзвонила мені свекров і сообщили мені цю новість. Після того, що вже, як то кажуть, світ перевернувся, вже чекали, коли привезуть, приїжджали з воєнкомату. Більше з сином розмовляли, з дочкою, зо мною менше, бо я не могла розмовляти. Дуже тяжко. Під час виконання бойового завдання Сергій разом із двома побратимами потрапили під ворожий обстріл. Одна із куль обірвала його життя. Однак і про обставини смерті рідні дізналися не одразу. Це ми вже потім узнали. Їх троє пішли у розвідку. Сережку вбили, один спасся, а один у полоні до сих пір. Павло Юрбаш. З тих пір пройшло не так багато часу, та біль втрати у рідних не загоювався. Часто Сергій з'являється їм у снах, як завжди усміхнений і привітний. От мені суботи на воскресіння приснилося, що ми сидимо на кухні, ми, і він говорить, Альона, я зараз за гітару схожу. Я говорю, яка гітара? Я говорю, на вулиці ночі, я говорю, я проснулася. Він сніться, але знаєте, як-то от, лицо не показує, так я бачу, що це він. От волос його, от зображення його. Як завжди веселий і жартував. В світлій одежі. А я якби знала, що його вже немає, лише хотіла щось спитати, і тут же проснулася, і більше не. Так жаліла, що проснулася, що не поговорила з ним.
Сьогодні в Чернівецькій школі номер 28 навчається його син Олександр та племінниця Вікторія. На стіні навчального закладу встановлена меморіальна дошка, як нагадування про подвиг Сергія. Діти кажуть, для них він був, є і залишається взірцем мужності. Він казав, що коли ти получиш погану оцінку, якщо я її покажу одночасно, то він мене не буде сварити, а ми будемо про цю тему вчити і вчити. Він мене любив, він завжди для мене все купляв, він був для мене дядею, великим Сережею, і він був найкрасивішим з усіх. Я його знала і любила більше за всіх.